Сьогодні ми з тобою зустрілися на конкурсі «Міс Україна». А ти сама брала участь коли-небудь у конкурсах краси? Катя, я завжди була товста, і мене ніякі конкурси краси ніколи не могли взяти нікуди. І зараз, бо якщо подивитися на них, то я би дала бали найтовстіші. Як знаєш, солідарність. Вітаю тебе з презентацією кліпу «Твої гріхи». Ти ніби просто з кліпу до нас на інтерв'ю, просто у тій самій сукні, знімали голівудські режисери. Це компанія Gloria FX, які... Вже можемо казати голівудські, хоча це наші хлопці. Вони знімали кліп Coldplay, який отримав MTV Music Awards за кліп Up and Up цього року. Ти знаєш, я просто подумала, що це несправедливо, що ці хлопці не отримали жодного разу запрошення від українського артиста зняти класну роботу. Так, це не дешево. Це взагалі не дешево. Скільки? І не кожен зможе собі це дозволити. Але ти знаєш, ну коли ти бачиш таких талантів, ну я в цьому випадку розкашелилась, бо мені хотілося з ними попрацювати. Ти до своєї зовнішності ставишся, звичайно, по-особливо. Ну, як і всі дівчата, хочуть бути завжди красивими. У цьому кліпі є моменти, коли відпадає шкіра, коли ти перетворюєшся в один великий букет екібану. Ну, там є моменти, коли ти, ну, не зовсім красуня. Ти довго на це зважувалося? Я не люблю анімацію, не люблю, коли малюють графіку. Я до цього дуже так скептично відношусь. Це мій перший кліп, я ризикнула за свої гроші, і я дуже задоволена. Автор слів пісні «Твої гріхи» – твій колишній коханий Дмитро Тобольцев. Ви з ним не дуже гарно розходилися. Він навіть тобі зраджував. Я це не знаю. Ти звідки це знаєш? Ну, поза очі багато в шоу-бізнесі чого кажуть, Тіно, ти ж сама про це знаєш. Як тобі співпрацювати з колишнім коханням? 10 років ми не спілкувались, якось так сталося, що він зателефонував, сказав, що він був в АТО, захищав нас, Україну захищав, був в Донецькому аеропорту, і я подумала, а що, якщо я тобі дам мою музику, ти попробуєш написати тексти, ти гарно пишеш. І я одразу поставила дистанцію, що нічого більше не може бути. І на сьогодні мені сподобалась така співпраця творчих людей. І точка.